триває екологічний форум і сьогодні. В рамках заходу обговорили наслідки підриву Каховської ГЕС та відновлення зруйнованих природних екосистем. І більше про це буду говорити з Русланом Стрілцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Я вас вітаю, пане Руслане. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Чи можемо вже говорити про основні результати? Звісно, можемо. У нас результати кожного дня. Дводенний форум, він ще триває, але ми вже маємо результати. І незломки, просто кілька цифр. Форум вже відвідало більше 400 відвідувачів. Ми маємо більше 10 міністрів навколишнього середовища країн, в першу чергу Європи і також країн інших країн світу. Ми вже маємо 3 підписані угоди. Ми маємо вже декларацію, яка вчора була запропонована всім до приєднання. Ми почали міжнародний діалог для того, щоб дійсно почати практичні кроки по запровадженню міжнародної платформи по обрахунку збитків нашим екосистемам внаслідок війни. Ми розуміємо вже позицію тих країн, міністри яких приїхали сюди фізично. Вчора ми відкрили кліматичний офіс, про який йшлося у вашому сюжеті. Продовжуємо працювати, і я впевнений в тому, що цей форум, він дійсно стане майданчиком для єднання. Він називається «Об'єднання для справедливості, об'єднання заради довкілля». Тому єднання – це генеральна лінія цього форуму, цього заходу. І я впевнений, що нам вдалося поєднатися, так як ми поєдналися з Офісом Генерального прокурора щодо організації цього форуму, так само ми поєдналися з учасниками, маємо спільне бачення, маємо спільні подальші кроки. Окремо хочу сказати, що одна з угод, які підписані, це угода по співпраці між Румунією, Молдовою та Україною, співпраця по річці Прут. Про цю угоду багато років говорили, ми з колегами-міністрами дуже швидко прискорили цей процес. Вчора цей трьохсторонній документ був підписаний і продовжуємо працювати далі. Пане міністре, хотіла уточнити, кліматичний офіс, що це собою буде представляти і який результат воно, на що воно впливає, який результат дає? Ми маємо дуже амбітні плани, ми хочемо в найближчі кілька років побудувати систему кліматичного урядування в Україні. В першу чергу йдеться про можливість інтеграції в систему торгівлі викидами або торгівлю Carbon Trading System, те, про що говорять у багатьох країнах Європи. Ми хочемо туди інтегруватися. Для того, щоб інтегруватися, ми повинні таку систему побудувати у нас. Кліматичний офіс – це фактично остання ланочка, якої не вистачало, щоб все мало відповідну базу, на якій це буде працювати. Ми сьогодні завершуємо роботу в міністерстві над проєктом закону, який буде регулювати ці відносини. Сьогодні кліматичний офіс вже відкритий, він буде працювати з метою розширення або ділення тим досвідом, який є сьогодні в європейських країнах. Ми будемо розповсюджувати цей досвід, ми будемо збирати найкращі практики, експерти будуть допомагати нам змінювати законодавство. І я впевнений в тому, що вже у 2024 році ми зможемо вийти на такий пілотний режим торгівлі викидами з іншими країнами Європи, так як це працює в Німеччині. Відкрили ми цей офіс разом з єврокомісаром Віргініусом Сінкевічусом, разом з федеральною міністеркою Німеччини Штефі Лємке. Вони дуже великі друзі України, вони постійно з нами. Відкриття цього офісу і взагалі його створення відбулося завдяки федеральному уряду Німеччини. Обговорили дуже багато питань, в тому числі участь у майбутній конференції COP28. Тому впевнений в тому, що кліматичний офіс стане таким місцем єднання всіх людей, які розуміються на кліматичних питаннях. І це буде місце, там, де будуть дійсно з'являтися нові дієві проекти для розбудови вже сучасної європейської України. Хочу ще уточнити. От, довкілева декларація – це документ міжнародний, який ви презентували на форумі. Який статус він матиме? Сьогодні ми говоримо про драфт цієї декларації. Він був презентований в першу чергу представником
представникам інших країн. Я зараз скажу про міністрів та тих представників, які до нас доєдналися на цьому форумі. В подальшому цей документ буде направлений всім абсолютно країнам світу для того, щоб доопрацювати його і вже протягом участі в конференції COP28 та вже на певних активностях, які будуть спочатку 2024 року міжнародних, вже відповідно долучати ці країни. Я хочу нагадати, що ми все це робимо в рамках пункту 8 формули миру Володимира Зеленського «Екологічна безпека». І ми плануємо на завершальному форумі по пункту 8 формули миру вже отримати якомога більшу кількість країн, які доєднаються до цієї декларації. А доєднавшись до неї, фактично країни висловлюють свою готовність щодо вже створення конкретно конкретної міжнародної платформи, міжнародного майданчика, який буде займатися і верифікацією методик обрахунку збитків, і збиранням всіх фактів, і внесення цих верифікованих даних у міжнародний реєстр збитків від війни. Ви вже казали про формулу підрахунку збитків. А можете назвати, яка нині загальна сума збитків нашій екології? Зараз ми маємо зафіксовані більше 2500 випадків злочинів проти довкілля. Загальна сума, яку порахувала Держекоінспекція, складає понад 55 мільярдів доларів США. Цифри ростуть щодня, на жаль. Але тим не менше, ми повинні зафіксувати всю шкоду, яка нанесена нашому довкіллю, обрахувати кожен клаптик нашої землі, яка або забруднена, або і кожну травинку, яка знищена рашистами на нашій рідній українській землі. Пане міністре, я дякую, що ви знайшли час до нас доєднатися і що ми з вами поговорили. Про екологічні збитки та притягнення росіян до відповідальності за екоцид ми говорили з Русланом Стрілцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України.